Прибере місто. На Прикарпатті започаткували новий інтернет-флешмоб, таку собі альтернативу відомому Ice Bucket Challenge. Замість відра холодної води його учасникам потрібні пакети для сміття, 15 хвилин часу та бажання зробити своє місто чистішим. Надзвичайні новини знайшли автора флешмобу і тих, хто не поцурався взяти участь у новій інтернет-затії. В Коломиї започаткували новий інтернет-флешмоб. Називається «Прибрати місто». Взяти участь у ньому просто. Треба очистити від сміття бодай одну вулицю, записати відеозвернення і кинути виклик кільком друзям. Бій сміттю оголосив Богдан Базилевич, актор місцевого театру. Надивившись роликів із популярним Ice Bucket Challenge, він вигадав альтернативний інтернет-флешмоб. Зараз дуже багато говорять про те, що ми йдемо в Європу, так? Але ж для того, щоб зробити в себе Європу, до нас ніхто не прийде, не зробить. Ми самі мусимо це зробити, навіть прибрати буквально це саме сміття. Ну, я почав з себе. Свій ролик із прибиранням вулиці Богдан завантажив у мережу 2 тижні тому. На тепер відео набрало майже 1000 переглядів, а Богдан отримав кілька десятків послідовників у Львові та Коломиї. Привіт, друзі, я Мар'яна Мацьків і я переймаю виклик від Марини Максимів. Зараз я буду прибирати міське озеро. Мар'яна отримала виклик у соціальній мережі від своєї знайомої і не могла на нього не відреагувати. Це вже є якась відповідальність і перед тими своїми друзями, френдами, які в інтернеті, тому що всі це бачили, вони вже моніторять. Ну і ти вже, коли тобі просто хтось сказав, знає одна людина, ти вже можеш якось зігнорувати, немає часу якось це списати. А тут в тебе вже є відповідальність. Тепер у її руках пакети для сміття. Аби врятувати манікюр, гумові рукавички, на прибирання засміченого берега міського озера 15 хвилин часу. До прибирання набережної долучаються й перехожі, хоча ніякого виклику в інтернеті люди не отримували. У нас така ментальність, що в нас смітити всі можуть, а прибирати, в принципі, одиниці прибирають. Кілька хвилин і пакети для сміття майже повні. Я не здивована, це, на жаль, у нас така ситуація. Всі про це говорять, всі говорять, що місто брудне, але, будьмо відверті, до нас не приїжджають сепаратисти, щоб нам посмітити. Хоча роботи на березі озера ще чимало, та згідно правил дівчина передає естафету друзям, у них є тиждень, аби долучитися до прибирання. Такий флешмоб за щастя комунальникам. Будь-яке прибирання міста для з боку громади, додатково для допомоги комунальникам. Сьогодні кожен громадянин України має зрозуміти, що він продукує сміття, і це сміття треба в будь-якому випадку прибирати. Поки що інтернет-флешмоб «Прибери місто» шириться на Львівщині та Прикарпатті, але автор сподівається, його ініціатива знайде послідовників по всій Україні і навчить людей хоча б не викидати непотріб, де заманеться. Бо чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.